В обласному краєзнавчому музеї відкрили пам'ятну виставку картин художника з Кременеччини Івана Хворостецького. До експозиції увійшли понад півсотні робіт автора з трьох музеїв області, розповіла головна зберігачка фондів обласного краєзнавчого музею Ірина Ленчук. За її словами, ці полотна написані в післявоєнний період середини ХХ століття. Визначена тематика цієї виставки, тематика натюрморти, тематика ліричний пейзаж, тематика пори року, тематика Криму, ну і, звичайно, тематика Почаївська лавра, це була його душа, це було його покликання, тобто він набирався там сили, духовності, тобто ви знаєте, адже була велика трагедія, всі картини були його, під час війни були знищені, всі згоріли, тобто людина змогла набратися сили, наснаги і духу, і Божого благословення, і надалі малювати картини. Він був відмічений премією в Венеції за унікальну картину Ткалі, якої нема, і ми не можемо знайти, певно, вона згоріла під час Другої світової війни, але це справді була унікальна картина. Хоча його картини, мальовані після Другої світової війни, вони також прекрасні. Директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук показує одну з 16 картин, які привезли на виставку «Куточок Кременця». Чоловік розповідає, цей етюд Іван Хворостецький написав, перебуваючи в Кременецькому музеї. Ця робота написана з вікна мого кабінету. Сьогодні вже цих дерев немає, пообрізали. Тут вже виросло дві сосни чи три великих таких дерева. І зображено місто саме зимою. От я так розумію, які це десь 60-ті роки. От коли точно написано, не знаємо, на жаль, але маємо таку роботу, саме вигляд на замкову гору Бону і центральна вулиця, наша вулиця Шевченка, зображена. Спільну виставку музеїв, які зберігають картини Івана Хворостецького, організовують вдруге, розповіла заступниця директора обласного художнього музею Ольга Ваврик. У нас зберігається у фондах 44 живописних твори, а на виставку ми дали 14 картин. Ми відібрали твори періоду 1950-х років. Це в основному кримські пейзажі і пейзажі рідної для Хворостецького Волині. Ми вже не вперше такі виставки організовуємо. У 2018 році ми проводили з краєзнавчим музеєм спільну виставку, але в залах нашого музею. Видали невеличкий буклет по фондовій колекції Хворостецького нашого музею. Тому ми цінуємо цього художника, пам'ятаємо про нього і намагаємося пропагувати його творчість. Подивитися картини Івана Хворостецького прийшла тернополянка Яна Іщук. Мені подобається його така справді ліричність і сентиментальність навіть в його творах. Навіть попри те, що ми бачимо на картинах такі суто соцреалістичні сюжети, які підписані, там, наприклад, свинарник в колгоспі, там, чи щось таке, котре нам зараз трошки комічно представляється. Але то є реальність того часу, і він зображав, наскільки я так розумію, на соцзамовлення, скільки тут то, як люди жили, як працювали, як вони відновлювалися після війни. Виставка картин Івана Хворостецького в обласному краєзнавчому музеї діятиме місяць, розповіла Ольга Ваврик. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.